Доброго дня, шановні глядачі. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Катерина Лисюк. І про головні події на цю годину. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман представив звіти уряду за другий-третій квартал поточного року. Глава уряду розказав, які зміни сталися в державі за півроку та чого очікувати найближчим часом. Володимир Гройсман підкреслив, сьогодні в Україні спостерігається економічне зростання. Можливо, в цифрах ми бачимо зростання і мінімізацію негативних впливів, але я би дуже хотів, щоб кожна українська родина відчула, що насправді ситуація змінюється, є більше роботи, є більше заробітної плати, економіка зростає. Прем'єр-міністр визначив напрямки роботи Кабміну, а саме підвищення якості державного управління та послуг, впровадження електронного урядування, реформа децентралізації та митної служби. Те, що сьогодні українська митниця демонструє збільшення плати в український бюджет, говорить про те, що ми зможемо наводити і далі там порядок, а при системних змінах, при системних реформах ситуація буде кардинально змінена. Уряд вніс на розгляд парламенту проект бюджету на 2017 рік з чітко визначеними пріоритетами, серед яких національна безпека і оборона, масштабна реконструкція доріг, продовження процесу децентралізації, сприяння розвитку середніх та малих фермерських господарств, машинобудування, а також підтримка культури та впровадження енергоефективності. Крім того, уряд звертатиме більше уваги на підтримку та розвиток бізнесу. Треба врешті-решт створити такі механізми, які не дали би жодному контролюючому органу тиснути на український бізнес. Володимир Гройсман нагадав, що скасовано оподаткування пенсій з 1 липня 2016 року, а з 1 грудня урядом передбачено підвищення заробітних плат та пенсій на 10%. Також спрощено систему надання житлових субсидій. До того ж, прем'єр пропонує запровадити розстрочку на оплату житлово-комунальних послуг. Тобто, якщо людині важко сплачувати щоденно, щомісячно повний платіж, то у людини є право. Без відсотків, без ніяких штрафів, без пені, без нічого. Тобто рівними долями, частами протягом 12 місяців. Серед пріоритетів – продовження реформування правоохоронних органів, пенітенціарної служби, а також з 1 січня стартує реформа медичної галузі. Крім того, створено Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб України. Володимир Гройсман закликав членів Кабінету міністрів посилити роботу щодо виконання плану дій уряду. Ми маємо певне економічне зростання, але наше завдання, в принципі, два. Підшвидшити темпи цього зростання економічного і зробити все для того, щоб люди відчули результати цього зростання. Також схвалено концепцію популяризації України в світі і просування інтересів нашої держави в світовому інформаційному просторі. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора ввечері Верховною Радою в першому читанні був прийнятий Державний бюджет України на 2017 рік. І до інших подій тепер же на Миколаївщині. Генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» запросив журналістів для оголошення результатів своєї роботи за перші 3 місяці на новій посаді. Передусім Борис Дуденко наголосив на погашенні 2-мільйонної заборгованості підприємства перед енергопостачальниками за паливно-мастильні матеріали. В повному обсязі сплачуються поточні витрати за електроенергію. Долги перед Николаївобленерго, які були накоплені до іюня 2015 року, составляли 7,8 мільйона. С июня по настоящее время мы не накапливаем долги. Более того, смогли закрыть около 500 000 предыдущих долгов по обленерго. Комунального підприємства залишається достатньо проблем, вирішення яких вимагає значних коштів та часу. Можна їх розбити на основні такі направления. Це реконструкція системи водоснабження, реконструкція системи водоотведення. Сети, все насосные станции, введение таких новых элементов в систему управления, как секторизация города, внедрение системы ГИС, гидравлического моделирования, закупка нового оборудования. Основні зміни відбуватимуться за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку. Окрім цього, майже закінчена розробка концепції покращення технології очищення питної води, а найближчим часом розпочнеться реконструкція очисної системи каналізації. Треба сказати, що збудування постройки 70-х років вже підійшли до своєму критичному износу, і якщо зараз нічого не робити,
несущими конструкциями, с оборудованием, то город может оказаться в такой ситуации, когда стоки мы просто не будем очищать нормально. Щодо попереднього керівництва та розкрадання коштів підприємства, журналісти отримали наступну відповідь. Мы провели расследование по ряду актов, подписанных актов выполненных работ. Значит, это работы на канализационной сети, это услуги, которые оказывались по вывозу земли. Розслідування проходить за 6 справами. Обсяги неправомірних витрат складають понад 2 мільйони гривень. Самі ж послуги з проведення робіт в системі каналізації вже стали офіційними і матимуть документальне підтвердження. Торкнулося питання про неякісне поновлення асфальтного покриття після проведення ремонту комунікацій на різних дорожніх ділянках міста. Підприємство зобов'язалося впровадити технічний нагляд. Сегодня будет технадзор, это будут люди с сертификатами технадзора, которые будут контролировать этот процесс, как наше производство работает, так и подрядчиков. Серед змін є і реструктуризація боргів особам, які не сплачували послуги Миколаєводоканалу понад 3 роки. А для працівників підприємства одяг та додаткові засоби спецзахисту тепер обиратимуться на тендерній основі. Пріоритет закупівлі – висока якість. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Навчи друга розмовляти українською. В Миколаєві презентували безкоштовні курси української мови. Будь-хто з жителів міста чи області має можливість за допомогою кваліфікованих спеціалістів вивчити або покращити свої знання рідної мови. Проект стартував ще в 2012 році в Києві. До Миколаєва ініціатива громадського об'єднання «Український світ» прийшла в 2013-му. Та за певних причин не була гідно оцінена городянами. На хвилі подій останніх 2 років проект знову повернувся до нашого міста. Майданчиком його реалізації стала Центральна міська бібліотека імені Марка Кропивницького. Херсон вже 3 роки робить курси. Це наш сусід, якби найближчий. Одеса робить курси. 19 міст України робить курси. Навіть у Львові і Тернополі є курси для вимушено переміщених осіб. До речі, в нас є теж вимушено переміщені особи, які будуть ходити. І тому хотілося щось створити таке для наших громадян. Бажаючі заповнювали спеціальні анкети, де вказували свій рівень знання української мови. Миколаїв став рекордсменом з міст учасників проєкту. Близько 80 городян різного віку висловили бажання вдосконалити свої знання або взагалі вивчити державну мову. Дуже багато людей, навіть є літнього віку. До нас, наприклад, подзвонив вимушений переселенець і сказав, чи можна мені прийти, бо я зовсім не знаю українську мову. Або дзвонила там бабуся 75 років і казала, а чи мені не запізно ще вчитися? І ми говоримо, та ми будемо вас з радістю раді вітати саме на наших курсах. Наталя Наумкіна – дипломований спеціаліст, працює вчителем української мови в Калинівській загальноосвітній школі. Про ініціативу дізналася ще влітку і запропонувала свою кандидатуру в якості викладача. Проєкт створений на волонтерських засадах, та пані Наталю це не зупинило. На її думку, в Миколаєві занадто мало україномовного середовища, а їй дуже б хотілося якомога частіше чути нашу мелодійну мову. Якщо ви заговорите українською мовою в маршрутці, то на вас подивляться здивовано, а інколи навіть агресивно. Але ми ж жителі однієї країни, ми жителі України і повинні знати і вільно розмовляти українською, не хвилюватися через те, як на вас подивляться, не соромитися, тому що деякі люди не говорять тому, що вони саме соромляться, тому що вважають, що в них там якась неправильна вимова, чи вони зроблять помилку, тому взагалі не спілкуються. Тому ми хочемо трішечки виправити цю ситуацію. На презентацію програми завітав і голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. Керманич області поділився таємницею. Коли готувався до іспитів на цю посаду, активно займався вдосконаленням своїх знань української мови. Коли державні діячі такого рівня, як ми, долучаємось, вивчаємо і пропонуємо вивчати українську мову, я вважаю, що суспільству треба, щоб вони нас підтримали. І мова, і гімн, і герб. І те, що ми вільні, це в наше українське, тому треба вивчати, шанувати це і нести до людей. Перші уроки курсів, які триватимуть 3 місяці, розпочнуться вже наступного тижня. Заняття проводитимуться щосереди та щочетверга о 19:30 в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Катерина Лисюк, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що робити людям, які вийшли на пенсію? Правильно, йти вчитися. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського знову відкрив свої двері незвичним студентам.
приміщенні науково-педагогічної бібліотеки в освітньому центрі університету третього віку відбулося урочисте відкриття чергового навчального року. Сьогодні відкривається шостий сезон університету третього віку в місті Миколаєві. В 2011 році ми вперше зібрали людей. Ми не знали, буде востребовано це чи не буде потрібно це людям. І ви бачите, 6 років ми кожного року набираємо по 100, по 120 людей. Мета створення такого університету є адаптація старшого покоління до сучасного суспільного життя, розширення їх світогляду, самореалізація, а також намагання зробити життя людей поважного віку цікавішим та більш насиченим. Вони хочуть, так сказати, успокаиваться на достигнутом, вони хочуть себе продовжувати реалізовувати. И вот как раз форма университета третьего возраста и дает возможность для того, чтобы продолжать эту деятельность реализовывать. Они хотят приходить, они хотят заниматься. В основі навчання лежить ідея інтеграції неформальної та формальної освіти. Навчальна ж програма побудована з урахуванням бажань та інтересів слухачів і включає у себе різноманітні напрями. Психологічно-педагогічний, комп'ютерно-інформаційний, є навіть хореографія та рукоділля. Предлагається список лекцій, і ми вибираємо, кому що подобається, кому що підходить. Дуже багато студентів, які вивчають іноземні язики, німецький, англійський. Мені подобається хор, вокал у нас є. Есть хореография, фитнес нам нравится, потом еще валеология, преподавание, история очень интересна, краеведение. А наприкінці, як це буває у справжніх студентів, слухачам університету третього віку вручили студентські квитки. Євгенія Голуба, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І ще одна новина з Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Вперше цього року до вишу прийшли студенти, які навчатимуться саме на спеціальності філологія. Там відбулось урочисте їх посвячення. Детальніше дивіться далі. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського свято посвячується до спеціальності студенти першого курсу філологічного факультету. Викладацький склад та старшокурсники вітають нових членів родини. Принаймні, останні 3 роки ми проводимо таке своєрідне хрещення студентів. Як на мене, ця форма дозвілля достатньо дозволяє оптимально пройти процес адаптації студентів-першокурсників до нових умов навчання, до нових умов життя. Викладачі та випускники факультету філології привітали першокурсників, побажали їм успіху, наполегливості та сміливості, а також розвивати свої таланти. Так, наприклад, як це робили старші студенти, які навіть комедійну виставу показали. Фокусники з 5-річним стажем. Шпорапис! Студентка 2-го курсу, майбутній вчитель української мови та літератури Оксана Єфімовська теж бере участь у святі. Вона добре пам'ятає, як це бути першокурсником, тож прийшла підтримати майбутніх колег. Поділитися, можливо, якимись таємницями, познайомити їх із студентськими звичаями, традиціями, тому що в тому році ми були такими самими, як і вони зараз, а хто, як не ми, навчить їх, як правильно жити студентським життям. Посвята стала справжнім святом для куратора груп. Любов Миколаївна радо приймає нових студентів до своєї родини. Наші студенти найкращі. Ми цінуємо їх, ми любимо їх і завжди раді бачити їх на нашому факультеті. Незважаючи на складну вступну кампанію вишу, лави студентів-філологів поповнились майже на 40 осіб. Наталя Забазнова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій завітали до Новобузької загальноосвітньої школи та педагогічного колегіуму. Зустріч з учнями відбулася в рамках роботи обласного мобільного консультаційного центру соціальної допомоги. Профілактичні заходи, влаштовані фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій, стосувалися кількох актуальних тем сьогодення – правил пожежної безпеки та правил поведінки при виявленні вибухонебезпечних і підозрілих предметів. Найцікавішою частиною для школярів стала демонстрація спеціального одягу та захисних костюмів з розповідями про особливості завдань, що виконують рятувальники в повсякденній роботі. Залучилися учні до практичних занять пожежної безпеки. Є 40 секунд, щоб успіти добігти до пожежного автомобіля,
Одіть штани, куртку, каску, сісти в автомобіль, який дожди доїхати не пізніше, чим через одну минуту після того, як надійшло повідомлення. Діти активно брали участь в обговоренні проблемних питань. На завершення рятувальники подарували школярам та студентам інформаційні листівки із зазначенням правил безпечної поведінки та екстреного номеру служби порятунку. Номер служби порятунку 101. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цю годину. Я з вами прощаюся. Дивіться нас на телеканалі Миколаїв о 19:00. Хай щастить!